це стиральна машинка, я вже знімаю. Привіт. Блін, привіт. Блін, я забув сказати привіт. Всім привіт, з вами Кейт на каналі Кейт Безсмертна. Ну скажи привіт. Кстати, найди сюди, це моя сестра. Блін. Сонь, що ти мене б'єш? Ай, ти мене задушиш. Сонь, ти куди? Мадам Люлю, я вас люблю. Так, о, я не хочу снимати. О, помниш? Мадам Люлю, я вас люблю. Ти таке знімаєш? Я? Ні, я ще серіали знімаю. Хочеш подивитися мій канал? Абсолютно. Що? Абсолютно не хочу. Абсолютно не. Шапка! Яка шапка? Ура, шапка! Шапка! Офігеть! Jingle bell, jingle bell, all the fat you cried, snowman see the... Блін, що я співаю? Без поняття просто. О, де шапка подівалась? Люди! О, все вона. Блін, ось шапочка. Леті! Блін, Лен, забей я! Побрат! Да, я її потреблю. Ааа! Кот, ну, ну блін. А давай ще зробимо, короче. Все, я зараз тебе зніму. Тебе покажу на весь Ютуб. Ти зараз побачиш на весь Ютуб. Ти будеш на мені, так. А в мене ногтики покрашені.